або громад, чи одної громади, але дійшли представники різних конфесій. Дійшли згоди опечатати храм. По два представники підписали ці. Я знімаю ось жіночку, вона дозволяє. І передається ключ в сільську раду. Але я вам знав, сільська рада бере, що завтра ніхто з вас не буде шарпати і рвати, що віддайте ключа тій чи іншій громаді. Якщо ви погоджуєтеся на таке, ми беремо, якщо ні, вибачайте тоді. Ми ні, я священник. До вирішення питання. Погоджуйте. Камеру, будь ласка. Тут ще камери є. Так, і що камери є? Ви ж не повинні, якщо вони не законні, якщо він не журналіст, для чого він має? Три ключів забрати. Ні, три ключі. Ключі дайте. Три ключі. Ключі дайте. А де староста?